Пропоную дати от представнику дати виступити, щоб ви нам пояснили. Питання ще є питання, ні. Будь ласка, на трибуну. Лецович, голова. Шановні Росіяни, добрий день. І депутати, я б вас дуже просив, щоб усі фальшиві документ не ставили на порядок денний. Сесія була вчора, а і спілкам був вчора, а в мене 18 числа є документ рішення забрати Росіяни цей будинок. Ми за ним ухажуємо, що дали безкоштовно, безсрочно, безсрочно. Дві сесії рішення маємо, і прошу вас дуже, обов'язково десь порядку денного цей вопрос. Незаконно.